Друзі, вітаю! Сьогодні у нас п'ятниця, 29 листопада. Відео для своїх, для підписників. Ви на каналі Сир назавжди. З вами я, Максим Залізняк. Сьогодні основна тема відео – це коментарі. Я вам зачитаю щось із останньої дегустації сметани. Відповідно, Леся, Вікторія і я, мої власні коментарі. От, пройдемося по всім учасникам нашої професійної дегустації, хто яке місце зайняв на рейтингу і чому, на мій, увага, суб'єктивний погляд. От. А на початку давайте все-таки відповідь на питання минулого відео і питання сьогоднішнє. Друзі, ви пам'ятаєте, сподіваюся, що ми вже десь більшу частину пройшли тренінгу для працівників харчової галузі по менеджменту і економіці. На нашому ж каналі стріми виходять в неділю в 18:30, якщо ні, то в понеділок я їх переношу. От, відповідно, там якраз ми розбираємося з собівартістю, розказуємо, чому не кожен фінансовий менеджер насправді таким є, а швидше це такий бухгалтер з етикеткою фінансовий менеджер, тому що люди не розуміють реальних бізнес-процесів, не роблять їх декомпозицію і фактично підраховують тільки вхідні потоки сировини, матеріалів, фінансів і вихідні. Тобто виручка, валова реалізація, крапка. Дозвольте задати вам сьогодні питання, яке вимагає знань арифметики, навіть не математики, за третій клас, і на яке більшість з вас відповіді не дасть. Бачите, як цікаво. На жаль. Але спробуйте. І так, сири плавлені. За останні 10 років кількість води в плавлених сирах піднялася практично на 10%. Це факт. Ви бачите, що сири не натираються, вони стали такі більше пастоподібні, навіть ті, що в брусочках. Головна вимога до них, щоб вони до фольги не приставали. І це фактично повторює тренд загальносвітовий того, що прийнято в світі. Бо тільки ми в Україні, там в СНД, натирали ці сирочки на так званий єврейський салат. Увага, питання. Волога в сирі, плавленому, наприклад, була 50%. Піднялася на 5% в продукті, стала 55%. Питання наступне. Наскільки знизилась собівартість плавленого сиру при переході з вологи 50% на вологу 55%. Успіхів. Так, тепер відповідь на питання минулого відео. Власне, питання було наступне, що в першу чергу, які два заходи розгляне технолог по сиру плавленому для того, щоб збільшити твердість продукту. Друзі, все дуже просто. Це волога, і практично всі її назвали, зменшить воду. Повірте, це те саме, що збільшити сухі речовини. І перемогла в нас пані Юлія Цмоканич з другого разу, бо вона дуже широкий спектр технологічних дій надала. Але перші дві, ще раз, незріла сировина, можливо, впритул до сиру кисломолочного, і зменшити вологу. І буквально там через день, значить, Наталія Ребрій теж дала, теж з другого разу, теж правильну відповідь. Юлія Смоканич, пані переможеця, а Наталі Ребрій ми щиро дякуємо за участь і за правильну відповідь. Якщо комусь не зрозуміло, повторюю. Значить, неферментований білок сиру, незрілого сиру, дасть твердість структурі сирі плавленому. Натомість із зрілого сиру, вже ферментований білок, дасть структуру більше схожу на сир пастоподібний. Так, ну і нарешті хочу повідомити вам результати опитування на нашому каналі. Близько 10 дописів на каналі було. Чи забере менеджмент торгової марки Яготинське, Молочного альянсу, зіпсовану продукцію, якщо вона буде навіть для дітей? Одностайно, одноголосно. Всі дописувачі написали, що він такого не зробить. Засуне, значить, голову в пісок і буде зображати страуса. Можливо, їм не розповідали, що рівень довіри споживачів до торгової марки і до виробника, він, в принципі, тісно пов'язаний з вартістю цього бізнесу і з капіталізацією. Ну, може, хто ще розкаже. Так, ну і тепер переходимо до основної частини відео. Коментарі по результатам дегустації сметани українського виробництва. Нагадую вам протоколи дегустаторів і, власне, таблицю рейтингову за результатами саме цієї дегустації. Значить, поза конкурсом вона і так зайняла останнє місце, у нас була сметана за рог. Тобто 9 конкурсних зразків, один поза конкурсом, але так сталося, що вона на останнє місце і впала. Віка просто її поставила на останнє місце і без коментарів, це єдиний зразок. Леся написала «старе гірке фу», а у мене більш коректно. У мене написано, що консистенція плюс-мінус непогано, але не чиста по сировині.
може щось із пригоранням чи перепастеризацією. От таке. Але, знаєте, на фоні інших, так, цей зразок не підходить. Хочу нагадати, що на каналі є дегустація продукції під маркою Зарог. Там всі зразки були дуже високо насправді оцінені, крім молока, куди чомусь попала сода. От молоко було із содою, а все решта чудо. Відмінно і так далі. Значить, ставтесь до Зарога як до такої напівдомашньої продукції. Якщо щось не вийшло, да, в хазяйки сьогодні не вийшло. Бо не можна мати високу якість, стабільність виробництва, коли такі невеличкі об'єми переробки. Дивіться, з рейтингових зразків, які приймали участь, останнє 9 місце зайняла сметана селянська компанія Люсдорф, Вінницька область. Дивіться, органолептика така, ніби там стабілізаторів просто накидали немірено. І неважливо, чи вони там є. Але сметана настільки неприродньо густа, ну порівняйте з будь-якими там двома-трьома з іншими зразками з Європи чи українськими провідними. Ви побачите різницю і сподіваюся, вона вам не сподобається. Дивіться, друзі, звертаю вашу увагу, що крім Зарога і селянської сметани, всі решта виділені жовтим. Це означає, що це може бути, зразки в принципі непогані і кращі тільки на фоні один одного при порівняльній дегустації. От найнижче місце серед умовно рекомендованих зайняли сметана Президент. Просто зачитаю, саме погане у віки ніяка, присмак негативний, хоч з консистенцією все добре. У мене консистенція норм, хоч і з смаком щось не так. Леся саме лояльна написала, непоганий смак, трохи пустуватий, хоч і вершковий, типу ненасичено пустуватий у порівнянні з усією рештою зразків. Знову звертаю увагу, дивіться, по таблиці рейтингу. 4 зразки, найкращі з них просто наше і на нижче слов'яночка, вони на відстані 3 балів всього. Це всі зразки, оці 4, ми характеризуємо як дуже добре. От дуже добре. Значить, кращий з дуже добре – це просто наше. За ним іде Галичина і Organic Milk, які взагалі однакову кількість балів набрали по 16. Бачите, я скрізь за фото продукту показую термін реалізації, термін виробництва. От. І 16 балів у цих двох, і 15 у слов'яночки. Ну, слухайте, це в межах арифметичної похибки, бо ми усереднюємо бали дегустаторів. Слов'яночка теж дуже добре. Так, ну і що може бути краще за дуже добре? За дуже добре краще це відмінно. The best. Значить, перше місце і взагалі по році 24-му, 2 перших місця, 1 друге. У сметани Молокія, це просто супер результат, пам'ятаємо сир кисломолочний, просто краще конкурентів. І дивіться, кого я вам представляю. Це Оксана Кость. Це та сама дівчина, технолог, яка зробила для вас цю сметану. Так, першу трійку компанію Молокії склали Яготинське, власне завод в Яготині, один з найкращих в Україні, і ферма, завод Білій Церкві, можливо, самий новий в Україні, і теж супермодерновий, нафаршировані вони обидва, як обладнанням, технологіями, так і спеціалістами, фахівцями найвищого рівня. Дивіться, про Яготинське. Якщо ви бачите сир кисломолочний чи сметана Яготинська не в першій трійці, то це привід для службового розслідування на самому комбінаті. На мій погляд, суб'єктивний. Проблема в тому, що вони відмовляються робити сервіс після продажний. Тобто продукція за завод виїхала, хто її продає, де її зберігають. Яготинське молочне альянсце цікавить найменше. А це проблема і це помилка. Але, і ще раз, Яготинське бачимо, очікуємо перші місця. Ви знаєте, в повній мірі цільномолочна продукція під торговою маркою «Ферма», вона відповідає тому, що я сказав про Яготинське. На такому комбінаті, руками таких спеціалістів, такими технологіями і з такої якості сировини, найвищого гатунку, так, зробити щось не на перше місце, окей, не на першу трійку, це треба постаратись. Тому, будь ласочка, пам'ятайте, що торгова марка «Ферма» – це марка, яка як парасолька, вона зверху над продукцією з абсолютно різних заводів. Одні роблять плавлені сири, другі роблять сир напівтвердий, треті роблять молоко, кефір, сметану і сир кисломолочний робить четвертий завод. Тому не треба узагальнювати, треба дивитися уважно, хто саме є виробником тої чи іншої продукції під маркою «Ферма». А на цьому все на сьогодні. Сподіваюсь, було цікаво. Україна обов'язково переможе. Слава Збройним силам України, нашим воїнам. Допомагайте їм в міру власних можливостей. До зустрічі.